Пальна ялинка цьогоріч була організована з дотриманням усіх карантинних заходів. Проте це аж ніяк не вплинуло на святковий настрій та очікування казки у Смілянської малечі. Такий захід для категорійних дітей організував Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На святкову виставу запросили дітей з інвалідністю шкільного віку. Так як у нас цього року карантинні заходи, тому обрали цей будинок культури Шевченко. І плюс ми ще проаналізували списки дітей, що у нас багато з районів Богдана, Шевченка, РПЗ, так, щоб тут було компактно. Ну і плюс тут гарна, цікава казка. Цього року вони підготували такий новорічний детектив для діток, щоб їм було цікаво, такий інтерактивчик. Да. Цього року ми запросили 80 дітей, які сьогодні отримують також подарунки від муніципальної влади. Це категорія діти з інвалідністю від 6 і до 14 років. Діти та шкільного віку, які ми охоплюємо перед Новим роком і на День Святого Миколая, і до новорічно-різдвяних свят. Творча група будинку культури імені Тараса Шевченка, що готувала новорічну виставу для своїх дитячих колективів, із радістю погодилася подарувати казку і дітям з особливими потребами. Цей новорічний детектив захопив юних глядачів з першої хвилини, адже всі дійства на сцені були інтерактивними. Діти активно допомагали онучці відомого детектива Коломбо виконувати особливе завдання. На північному полюсі всі місцеві мешканці забили на сполох. Сталася критична ситуація найвищого рівня. Викрали Санта-Клауса. Що тільки глядачі не робили, аби допомогти дівчині-детективу знайти пропажу. І танцювали під хіти відомого Елвіса Преслі, і загадки відгадували, і звірів за слідами впізнавали. Ану, ведей Коломбо в курс справи. Я ще не в усьому розібралась, але сподіваюся, що ви поясните мені ситуацію докладніше. Радий буду допомогти. Ось всі відбитки пальців, які вдалося знайти в будинку Санта-Клауса. І знову без вашої допомоги нічого. Як ви гадаєте, а хто більш залишить такий світ? Собака! А як ми впізнаємо собаку? Якщо вона буде що робити? Гавкати! А ну покажіть, як гавкає собака! Молодці! Так, спільними зусиллями, крок за кроком, юні глядачі і детектив Коломбо розгадали причини зникнення Санта-Клауса. Виявляється, дідусь вирішив сам так з усіма пожартувати. Санта-Клаус! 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 Доброго дня, діти! Добрий день, мої друзі! Спасибі, що шукали мене. Я просто хотів переконатися, потрібен я вам чи ні. Звичайно, потрібен! Довго я чекав, коли ви мене знайдете. Давайте трохи розімнемося. Отже, діти поринули у атмосферу новорічного дива, отримали заряд гарного настрою. А на виході всіх учасників муніципальної ялинки чекав ще один сюрприз. Кожна дитина отримала солодкий подарунок. А як же без них? Бо завжди новорічно-різдвяні свята асоціюються зі смачними цукерками та запахом мандаринів.